Буквально напередодні сесія міської ради Ужгорода виділила 26 учасникам бойових дій в Афганістані ділянки для індивідуальної забудови з можливою їх передачею у власність, але деякі з них потрапили в охоронну зону. Для врегулювання ситуації виконком погоджує розробку проектної документації території. Це питання вирішити позитивно. Ми звернулися в проектну організацію. Паралельно замовляємо детальний план території для того, щоб зменшити цю охорону там з 500 метрів до 250, щоб ті всі учасники бойових дій змогли законно отримати документи про власність земельних ділянок. Для надання вихідних даних для детального плану необхідно розробити проект обґрунтування встановлення розмірів санітарно-захисної зони КНС. Тобто просимо надати дозвіл, щоб ми замовили даний проект, яким буде встановлено охоронні зони очисних споруд і певні вимоги, що має бути навколо даних очисних споруд. Розглядають і питання завершення відновлювальних робіт на вулиці Можайського після заміни водопроводу. Обіцяють все зробити вже до кінця наступного тижня. В районі 9-поверхового будинку, відповідно, частково не відновлено. Не відновлено в тому місці, де буде переключення самого цього будинку до існуючої новозбудованої мережі. Частина там, де можна було відновлювати, вона відновлена. Погоджує виконком і підвищення тарифів на медогляд у міській поліклініці. Сплачені кошти будуть йти до бюджету міста та оплату послуг. В середньому тарифи піднімаються до 50%. Аналіз відповідних послуг як такий не проводився, але є відповідні розрахунки самої поліклініки. Я з Василем Васильовичем говорив, і з старим автобусом. Вони цілком готові. Це йде в бюджет Ужгородської міської ради, вже вони розподіляються, саме можуть йти на оплату за спожиті енергоносії і на заробітну плату працівникам медичних закладів. Це рішення пов'язують із останнім зростанням мінімалки, цін на медичні препарати та енергоносії. Востаннє тарифи на медичні послуги виконком розглядав ще у квітні 2012 року.